Вітаю у темі дня на Суспільному. Минулої суботи у Хмельницькому аквапарку «Сьомий океан» відвідувачі почувалися зле, тому мусили звернутися до лікарів. Це 21 людина, двоє дорослих та 19 дітей. Головна лікарка дитячої обласної лікарні Віра Руда висловила припущення, що симптоми схожі на отруєння парами хлору. Наша колега Анастасія Збродова з'ясовувала подробиці. В аквапарку автоматична подача дезінфікуючих речовин з хлором. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк каже, завтра перевірять їх справність. Наша служба, працівники нашого управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства проводимо санітарно-епідеміологічне розслідування, після закінчення якого, це сьогодні, завтра, буде вирішуватись питання про подальшу роботу або застосування адміністративних дисциплінарних санкцій до керівництва вказаного закладу спортивно-оздоровчого «Сьомий океан». У неділю ми побували в аквапарку «Сьомий океан». Відвідувачів до басейнів не впустили. Аквапарк тимчасово не працює. Тож, ми ж дзвонили до вас. А сьогодні ми приїхали край світу, ми дзвонили, сказали, неділю приїжджайте. Ну, я вам нічого сказати не можу. Аквапарк тимчасово не працює по технічним, скажімо, причинам. Коли запрацює? Вадим Вітряк з дочкою прийшов до аквапарку. Каже, про те, що тут отруїлись відвідувачі, не знав. Ще тиждень тому назад купили квиточки. Да, вже настроєні були, зібрались, теж приїхали. І ніяких повідомлень, нічого. В інтернеті хоча б написали би, що не працює, вже би не настраювали дитину. Дитина розстроїлась, сльози вже на очах. Ми намагалися зв'язатися з адміністрацією аквапарку, нам пообіцяли дати коментар після встановлення причини отруєння. Тетяна Сьомаш у суботу, 21 вересня, була черговою лікаркою у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Близько 18 години надійшло повідомлення від швидкої допомоги, що будуть доставлені діти з Хмельницького аквапарку з можливим отруєнням парами хлору. Після 18 години бригадами швидкої допомоги було доставлено близько 11 дітей. Двоє дітей було госпіталізовано, всіх діток скарги на закладеність в носі, першиння в горлі, сухий надсадний кашель, який іноді в діток закінчувався блювотою. Була надана невідкладна допомога діткам, дані рекомендації додому. Батьки відмовились від госпіталізації, стан дітей був задовільний. У Хмельницьку обласну дитячу лікарню потрапили восьмеро дітей з Вінниці з тими ж скаргами, віком від 6 до 14. Років. Про це повідомила головна лікарка обласної дитячої лікарні Віра Руда. Діти всі були легкої ступені важкості, але в однієї дитини спостерігалася ще блювота. Цю дитину ми госпіталізували, всім дітям була надана медична допомога, стабілізований їхній стан. Цим дітям був поставлений діагноз – інгаляційне отруєння парами хлору. Це спостерігається в басейнах, коли високий вміст хлору в воді. Ігор Баланюк додає, з дорослого та дитячого басейнів аквапарку «Сьомий океан» взяли воду на дослідження наявності залишкового вільного хлору. Посадовець каже, заклад буде тимчасово зачинений до усунення недоліків. Сьогодні ми поговоримо про те, що могло спровокувати перевищення вмісту хлору у воді, та які результати дослідження проб води з аквапарку відомі на сьогодні. А допоможуть нам це зробити експерти Олег Балашов, виконуючий обов'язки директора державної установи «Хмельницький лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України», вітаю вас, та Микола Габрикевич, заступник начальника управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Микола. Добрий вечір. Дякую за те, що погодилися взяти участь у програмі. Ви, шановні глядачі, можете долучитися до розмови, зателефонувавши за номером, який бачите на екрані. Також тема дня транслюється у мережі Facebook на нашій офіційній сторінці. Отже, пане Олеже, лабораторний центр проводив дослідження води. Які результати відомі на сьогодні? Нашими фахівцями 21 числа
після отримання повідомлень з кризового центру стосовно ситуації можливого отруєння дезінфікуючими засобами масової великої значної кількості дітей, ми виїхали на місце, і в складі комісії, в комісію входили представники Національної поліції, представники ДСНС. Ми провели відбір проб води з басейну, дитячого басейну, ми його назвали «мілкий басейн», і дорослого басейну «глибокий басейн». Зазначені результати показали нам частково перевищення в дитячому басейні, наприклад, до прикладу, ми, концентрація залишкового вільного хлора склала 1,42 при нормативному значенні 0,5 мг на дециметр кубічний, а в дорослому басейні концентрація вільного залишкового хлору склала 6,65 при аналогічному нормативі 0,5 мг на дециметр кубічний. Додатково ми провели дослідження за допомогою фотометричного методу, а також газоаналізаторами складу хлору в повітрі. Перевищень виявлено не було, тобто гранично допустимі концентрації не були перевищені щодо вмісту хлору в повітрі цього закладу, закладу спортивно-здорового комплексу «Аквапарк Сьомий Океан». Про що це говорить? Це може говорити про недотримання технології знезараження води в чашах басейну. З якої це причини було? Чи не були проведені попередні випробування, чи це був збій в роботі автоматичного дозатора? Тут важко сказати на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що ми не є технічними. Ми зафіксували станом на 19.30 і 19.45 зазначену концентрацію хлору. До цього також можливо міг привести і людський фактор, який в більшості призводить до таких от техногенних катастроф. Тобто або було відсутнє обслуговування автоматичного дозатора, або було некваліфіковане обслуговування, тобто люди не були навчені. Ну, можливо, і інші причини, мені важко сказати. Зараз проводиться кримінальне провадження, зареєстроване в ЄДРР. Силами Національної поліції проводяться відповідні заходи. Вони своє розслідування так, проводять? Так, ми результати лабораторних досліджень передали до Національної поліції для вживання заходів відповідного реагування, а також до Держпродспоживслужби для вживання їхніх заходів щодо планових чи позапланових дій. Пане Миколо, сьогодні ви проводили обстеження у закладі цьому. Що вдалося з'ясувати вам, вашій службі? Ми також брали участь в комісії, яка працювала теж. Ще в суботу? Ще в суботу ми працювали і були там до самого кінця після того всіх. Правда, в суботу з'ясувати багато питань не вдалося, тому що дуже багато людей і дуже багато контролюючих служб. І поліція забрала матеріали, які їм необхідні були для доказів чи для проведення свого провадження. Сьогодні проводилась вже позапланова перевірка з самого ранку. Я був присутній на цьому об'єкті в присутності адміністратора, головного інженера і юриста даного закладу. І я провів повний огляд і обстеження, що можна було сьогодні зробити. Скажу, що заклад, наперед скажу, заклад хороший, заклад непоганий. Він один із нових, один із сучасних. Обладнання там все хороше, сучасне. Але бачите, навіть на таких, в таких умовах, який збій в системі може бути. Система у них обеззараження в автоматичному режимі проходить. Обладнання імпортне. Проводять гіпохлоритом натрію. Стоять електролізні установки компактні. Їх стоїть три. І також стоять чеське обладнання, яке дозує автоматичну подачу хлору в систему, і воно автоматично регулює pH води і автоматично регулює міст хлору води. Яка причина? Сьогодні, на сьогоднішній день, обладнання працювало справно.
ті документи, які мені вдалося сьогодні подивити, по тих документах, вони і графіки, і все там все записано нормально, і збоїв там не зафіксовано. І зі слів головного інженера, збоїв в системі не було зафіксовано, то, що він знає. Ну, в суботу все-таки з оператором, який обслуговував це обладнання, мені поговорити не вдалося. Його на робочому місці сьогодні немає, і він, можливо, буде завтра, післязавтра. Матеріали, які вилучила поліція, вона якраз забрала ті матеріали, в яких відмічається. А там я скажу, що оператор, він слідкує за цією системою, він не тільки слідкує, він слідкує щодві години. Він також робить експрес-методи дослідження. Експрес-методи дослідження він проводить на вміст як в біля самого дозатора, який подає в автоматичному режимі, так і в басейнах. Він відбирає воду, і він буквально через хвилину-дві, я сьогодні бачу, ми сьогодні відбирали, вони мені показували, і я дивився сам, і вони визначають хлор, кількість хлору в воді. Сьогодні показники нормальні. Як було в суботу, чому пройшов збій? Ну, причин ми говорити зарано, але причин це все виясниться. Я думаю, із тих матеріалів, які вже знаходяться у поліції, з яких мені вдасться, в мене є домовленість, тому що вони будуть спільно з нами. Ну, вони своє будуть вносити, ми своє, і вони, можливо, будуть залучати нас експертів, але можливість такого глянути ці матеріали, що там було, ми теж будемо мати. Цей оператор, ну, важко сказати, яка причина, чому, чи це він, чи прилади неправильно показували. Ви не можете цього сказати, тому що на сьогоднішній день це неможливо. За суботу я не можу сказати, я можу сказати, що за сьогодні. За сьогодні вода, заклад не працює. Він закритий, і показники, які показує прилад, і показники, які в басейнах води, вони ідентичні, вони сходяться. Заклад користується водою з двох віток. З вулиці Кам'янецької він бере воду і з вулиці Тернопільської. Воно, коли є необхідність подачі води до рівня, який необхідний їм, для басейну, вони її поповнюють. Поповнення в основному відбувається в нічні часи, коли вже басейни виключені насоси, коли і вода не бурлить, так можна сказати, тоді рівень води поповнюється. Ну і можна розказувати, як вони це роблять, але я не думаю, що це... Ну це інша тема, так. Як це робиться. Справа в тому, чи робилося, напевно. Свої припущення ви маєте? Що, от коротко, що могло статися? Дві причини, на мій погляд, можуть бути. Це як людський фактор і, можливо, автоматика. Десь не спрацювала при подачі як міської води, або як, тому що там вода, вона то фільтрується, там фільтри хороші. Але десь щось, ну, бачите, хоч обладнання не нове, можливо, там стоять електроди, можливо, з якихось з електродів показував щось неправильне. І почалося таке дозування йти, що, бачите, скільки перевищень. Тому що ну, аж не декілька хвилин це могло бути, це повинен бути певний період. Це певний процес. Звичайно. Дозвольте, будь ласка, вставити ремарку. Тут, якої якості має бути вода, скажімо? Я дещо про причини ще хотів проаналізувати. Ми ж спілкувалися зі всіма, аналізували, які діти зверталися, з якими симптомами і яка їм надавалась допомога. То хочу вам зазначити, що група з вінницьких дітей відпочивала з 11 ранку і до 17 години. Тобто, і ми подивилися просто на кількісний склад, скільки років цим дітям, приблизно вага, ви можете зрозуміти. Да? Як ви думаєте, якщо контактувати з речовиною, а в басейнах зрозуміло, що там знаходиться гіпохлорид натрію, який виділяє хлор, відповідно, для знезараження дитячому організму, тут і це може бути призвело. Тобто індивідуальна реакція організму. Організм може бути і ослаблений, і, ну, і плюс такий от час, 5 годин знаходитись в басейні, вдихаючи пари, ті чи інші, да? Тому що виділяється хлор, там же ж температура ще 26, 27, 28 градусів, там теж автоматика це все контролює. Плюс контроль іде за жорсткістю води. Якщо жорсткість води, наприклад, в місті Хмельницькому, вона ж то підвищена жорсткість води, і жорстка вода контактує з дитячим організмом, збільшуються резорбційні свойства шкіри, тобто і впитування іде цього агенту через шкіру.
Ну, необхідно ще аналізувати роботу також систем вентиляції та кондиціювання. Якщо системи вентиляції та кондиціювання працюють ефективно, значить тоді цей хлор, який виділяється при такій температурі 27-28 градусів, він просто повинен забиратися із ліжки цього хлору. Тому що отримати отруєння гіпохлоритом натрію дуже важко. Це рахується безпечний препарат. Все місто Хмельницьке не заражується водою гіпохлоритом натрію. Свої припущення про те, що могло стати причиною перевищення вмісту хлору у воді, озвучив консультант Міжнародної громадської організації Асоціація басейнів і СПА України Вадим Чеканюк. Я не досить детально володію ситуацією, бо я маю ті дані, які я можу прочитати в інтернеті або десь побачити чи почути в новинах від колег своїх і так далі. Але я знаю, що зверталися люди з приводу того, що погано себе почувають після того, як побували в аквапарку. Лікарі зробили висновок, що має місце отруєння або від перевищеної дози хлору. Це могло статися тільки завдяки людським факторам. Я знаю, що в аквапарку Хмельницькому встановлено обладнання, яке повністю відповідає сучасним вимогам. Але питання в тому, що за обладнанням треба теж слідкувати. Тобто треба промивати фільтри своєчасно, для того, щоб не затримувалися в них забруднення. Треба здійснювати нагляд і налаштування проводити і калібровку проводити тих станцій і датчиків, які слідкують за дозуванням хімічних препаратів у воду басейна, в тому числі і хлорвмісних препаратів, які використовуються для дезінфекції води. В даному аквапарку зараз, наскільки я знаю, для дезінфекції використовувався гіпохлорит натрію марки А, який сертифікований в Україні. Так що в цьому плані там не могло бути якихось причин. Могли бути причини, пов'язані з тим, що або обладнання спрацювало некоректно, внаслідок того, що не проводилося калібрування. Могло статися це через те, що десь паралельно із станцією, яка вимірює автоматично концентрацію хлора, треба проводити заміри і персоналу аквапарка, який має слідкувати за концентрацією хлору хоча б два рази на добу. Згідно старих існуючих норм, це проводилося, ну, як мінімум, один раз на 2 години. Крім того, це ще могло бути причиною того, що в басейні накопичилася велика дуже кількість так званого зв'язаного хлору. Тобто мається на увазі це хлор, який провзаємодіє з забрудненнями органічними, і в результаті утворилися хлороорганічні сполуки, в першу чергу хлораміни. Як правило, найшвидше вони дають такі неприємні наслідки. Як правило, зв'язаний хлор знищують або за допомогою ультрафіолетового випромінювання, тобто завчасно ставляться ультрафіолетові лампи спеціальні в систему басейна. В Хмельницькому аквапарку їх нема. Або періодично, коли вимірюється, проводяться заміри оцього зв'язаного хлору, і коли він досягає вже більш-менш близько до критичної величини, то робиться так зване ударне або шокове хлорування. Пане Миколо, з чим ви згодні, чим не згодні? Ні, я тут згоден з усім, тільки тут я хочу додати, що ми врахували також те, що басейн був на ремонті, він тільки відкрився. Це перший день його відкриття, тому зв'язаного хлору тут його і не було практично. Але тут ще одно є. Я не сказав, я говорив своє, мені важливо, але я вже скажу, мені важливо те, чи оператор він мав робити що 2 години. І вони говорять, це в інших журналах є записано, які старі журнали, що він щогодини, що 2 години проводить експрес-методи дослідження води. Те, що про що говорили. Чи воно було в той день зроблено, чи ні, це теж має значення. І ще, тут в дозуючі установки стоять, і ще на маленькій чаші, де є в басейні, де багато людей, там є 3 маленькі чаші, хто ходив, той знає. Там також є ультрафіолетове, проводиться ультрафіолетове без зараження води. На маленький. На маленький теж, крім дозування гіпохлоритом натрію. На сайті аквапарку говориться про те, що однією з переваг є наявність сучасної системи водопідготовки, яка включає в себе
систему очистки та систему знезараження води. От це саме на сайті таке показано. Ми для участі у темі дня хотіли запросити керівництво аквапарку, щоб вони нам детальніше розповіли, як це все відбувається в їхньому закладі. Ми їм зателефонували, на що почули. До побачення. Доброго дня, вас турбує журналіст Богдан Семенюк, UA Поділля. Скажіть, будь ласка, як можна зв'язатися з керівництвом аквапарку? Я вам не можу на це питання відповісти. Вся інформація знаходиться у офіційних джерелах. Ви можете передати керівництву, що ми до нього телефонували? Можемо. Ви можете передати... До побачення. До побачення. Ну, ви почули і побачили результат нашого дзвінка. Пан Ігор Полонюк, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Кремлівській області, обіцяв результати сьогодні-завтра, ну, завтра, тобто сьогодні вже спливає. Коли будуть результати, пане Миколо? Ну, результати, ви розумієте, що тут із тих двох причин. Перше, я не міг ознайомитись з документами, які отут важно. Буду я ознайомлюсь з документами, тоді будемо рішати там виясним причину. І друге, я не бачив з людиною, я не говорю з людиною, яка безпосередньо приймала участь, відповідала за цей процес, цей робочий день, в силу своїх обов'язків. Ну, цікаво, куди зникла обов'язків. Ця людина, але сподіваємося, що... Ні, вона не зникла, вона працює по змінах. А. Сьогодні не його зміна, а мені сказали, що його знайти не можуть. Ну, він буде, на завтра його знайдуть, він буде завтра присутній. Так що завтра я попробую все з'ясувати. Не тільки з ними документи вивчити, які знаходяться в поліції. Ну, поліція так, за фактом, який мав місце 21 вересня, наразі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням». Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. А до вас, панове, таке запитання коротко, бо час програми завершується. Чи перевіряються інші подібні заклади у нас в місті, в області? І які результати цих перевірок? Ні, такі заклади. Такі заклади перевірялись дуже-дуже давно. Практично ми їх не перевіряли. І на слідуючий рік, на наступний рік вже складений план, який поданий. Такі заклади теж в плані, перевірок їх немає. Ми керуємося при перевірці об'єктів. Є постанова Кабінету міністрів України, де визначений певний порядок по ступеню ризику від господарської діяльності. Високий, середній і низький ступень ризику. Високий ступень ризику об'єкти перевіряються, не можуть перевірятися не частіше, ніж 2 рази в рік. Середній ступень не частіше, ніж 5 разів в рік. Ну і так далі. А такі об'єкти вони не були об'єктами під ризику в тому відношенні. Це у нас така ситуація вперше склалася, і тому такі об'єкти не перевірялись. У нас черговість перевірки таких об'єктів практично не було. Ми перевіряємо позапланова перевірка таких об'єктів, коли от стаються такі випадки. Так. Дозвольте мені сказати, що не одна ще перевірка не призвела до того, що покращились чи погіршились результати. Все залежить від тих власників, від тих керівників, які обслуговують ці об'єкти, або вони несуть відповідальність за здоров'я цих дітей або дорослих, які відвідують їхні заклади. Я ще раз хочу звернутися до всіх посадових осіб міста Хмельницького. Наприклад, у нас в школах є 5 басейнів. Ні один басейн не проводить відомчий лабораторний контроль. Ні в одному басейні не здійснюється відомчий лабораторний контроль на належному рівні, в тому числі і залишкових концентрацій хлору вільного. Я також хочу звернутися до керівників дитячих навчальних закладів. У них прямо передбачено нормативно-правовими актами, що вони несуть відповідальність за безпечність цих дітей.
До прикладу, у нас ДНЗ номер 54, НВО номер 1, ДНЗ номер 57, контроль взагалі ніякий не проводиться. Єдине ДНЗ номер 54 зробив декілька досліджень, і то не тих показників, які того вимагають. Я хочу звернутися до обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, до керівника цього центру. За останніх 3 роки ні одного дослідження, там 2 басейни, і дорослий, і дитячий, і відвідують близько 800 чоловік. Зверніть, будь ласка, увагу, як у вас проводиться відомчий лабораторний контроль? Ну, сподіваємося, що відповідальні особи звернуть таки увагу на безпечність їхніх басейнів. Дякую вам, панове, за участь у програмі. Сьогодні у студії для вас працювали ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладала Ольга Рибак. Бережіть себе і своє здоров'я. До зустрічі у наступній темі дня.